Без провини закатовані в Кропивницькому вшанували пам'ять євреїв, які загинули унаслідок Голокосту. Біля міської синагоги на мітинг-реквієм зібрались представники єврейської громади та містяни. У пам'ять про загиблих монумент жертвам Голокосту вони встелили квітами та поклали камінці, після чого за упокій померлих зачитали єврейської молитви. За свідченнями істориків, на Кіровоградщині нацисти винищили приблизно 13 тисяч євреїв. Також археологи знайшли близько 2,5 сотень місць, які німецькі загарбники використовували для масових розстрілів. Учасники мітингу переконані, сьогодні росіяни повторюють ті самі злочини нацистів проти українців та інших нацменшин. У 21-му сторіччі, на думку євреїв, переслідування за національністю, віросповіданням чи іншими ознаками є неприпустимими. Люди – це ті, хто вміють поважати інших людей. І щоб в нас, не дай Бог, не вникала думки про якусь там титульну націю, про щось інше. Ми бачимо наслідки цього всього, ми відчуваємо на себе. В нашій країні потрібен досвід Холокосту. Досвід – це страшно, але це необхідно для того, щоб вижили. Бо та війна, яку ведуть расисти, яку веде Путін, вона теж носить ознаки етнічної. І це найбільш страшні війни.